Один стадіон на реконструкції, на інші не пробитися. На сьогоднішній день відсутня взагалі матеріально-технічна база для проведення домашніх матчів. Так як стадіон Поділля на сьогоднішній день знаходиться на етапі реконструкції і його нашій команді принаймні не надають для проведення домашніх матчів, а фактично стадіон дитячо-юнацької спортивної школи перевантажений заняттями дітей, іграми чемпіонату міста з футболу. Відсутність стадіону завадила Хмельницькому НФК Поділля зіграти в чемпіонаті України серед аматорів. Втім, надії молода команда не полишала. Було вирішено грати лише в першості області серед команд прем'єр-ліги. Та проблема з місцем проведення і тут дала про себе знати. 5 травня з'явилася інформація про те, де ми будемо проводити домашній матч. Відповідно до календаря ми мали грати вдома з командою «Случ Старокостянтинів». Зважаючи на цей факт, я звернувся до директора дитячо-юнацької спортивної школи Янкева Василя Володимировича з проханням надати нам стадіон для проведення цього матчу. Проте мені особисто було відмовлено. За словами Артема Гласа, свою відмову керівник ДЮСШ мотивував тим, що стадіон у цей день був зайнятий. Мотивували це тим, що там проводились дитячі змагання. О 5-й годині вечора грала їхня команда, теж яка приймає участь у чемпіонаті Хмельницької області, ДЮСШ номер 1. Ми просили час на 7-му годину. Мені відмовили, вказавши причину, що там оренда стадіону. У телефонній розмові Василь Янків нам пояснив, 9 травня поле було зайнято, тож надійшла пропозиція перенести матч. Та Вікторович, він в мене був, що в середу вечора, це було 6 травня, і я казав, що на 9 неможливо, ми пропонували на 10 число, в зв'язку з тим, що там було загрузка поля. Але вони відмовилися, вирішили зіграти в гостях. Зустріч відбулася у Старокостянтинові. Утім, як з'ясувалося, на 7-му годину стадіон Хмельницької ДЮСШ номер 1 був вільним. Стадіон в цей час взагалі пустував, ніякої оренди не було, що і потім у моїй приватній розмові з Янким він сам визнав, зіславшись на те, що орендарі в п'ятницю ввечері відмовили приходити о 7-й годині вечора. Відмову орендаторів підтвердив і Василь Янків, але чомусь не повідомив футбольну команду завчасно. Вона ж після 6-ї грали. Вони грали на 5-ту годину, так, на 5-ту годину грали, а після того мали бути користувачі і орендатори. Але так, святковий день, вони зрозуміли, що не зможуть зібратися і все. А на той час вже було домовлено Старий Константинові зіграти виїзну ігру. Ми з представниками клубу вже спілкувалися з Артемом Вікторовичем, цю проблему обсудили і якби дійшли згоди, що тут є взаємні такі. Недопрацювання, можна сказати, але основна це все-таки збіг обставин і пізній час знання про те, що коли будуть ігри. Непорозуміння чи збіг обставин – питання залишається відкритим. Матч було перенесено, а поле простояло без діла. Та чи не повториться така ситуація і надалі? Парадоксальна ситуація. На сьогоднішній день команда, яка хоче прогресувати, хоче в перспективі представляти місто Хмельницький у професійних змаганнях, залишається взагалі без місця проведення домашніх матчів. Просто хочеться, щоб хоча б було якесь сприяння з боку місцевої влади в плані надання матеріально-технічної бази.